OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Сполучені Штати та інші країни вільного світу посилять санкції проти Ірану, якщо він вирішить надати Росії бойові дрони. Про це повідомив спікер Держдепу Сполучених Штатів Нед Прайс. Ми продовжимо стежити за ситуацією. Всі наші санкції залишаються в силі, і будь-яка подібна операція призведе до низки санкцій, які є в нас в запасі, а також, ймовірно, низки санкцій з боку інших країн світу, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що 12 липня радник президента США з нацбезпеки Джейк Саліван заявив, що Ерефія звернулась до Ірану з проханням надати сотні бойових безпілотників у прискореному порядку. Йдеться про бойові безпілотники Шахід-191 і Шахід-120. Які можуть мати на озброєнні високоточні ракети. А 13 липня міністр закордонних справ Ірану заявив, що Тегеран не буде постачати ці безпілотники Росії. Тобто Іран, як завжди, підібгав хвіст. Росія може намагатися вчити світ своєї збоченої географії і розмірковувати про так звану спецоперацію і не менш так звані референдуми на півдні України, але реальність геть інша. В реальності вже весь світ прорахував наступні кроки ворога. А на півдні лише можуть статися додаткові вибухи на складах і раптові ракетні влучання в критичні для ворога об'єкти. І у поміч нова партія хаймарсів зі США для ЗСУ. Коли ми закриємо Херсонський котел для окупантів, Антонівський міст знає відповідь, але поки що мовчить. Хроніка подій 147-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Сумна коняка російського міду знову намагається лякати світ та українців. В новому інтерв'ю Сергій Лавров почав скаржитися на постачання ЗСУ західної зброї і каже, що тепер Росії доведеться переглянути плани щодо так званої спецоперації. І буцімто її географія має розширитися. Тепер загарбники вже не ховаючись претендують і на Запоріжжя, Херсонщину та інші області. Але світ і без заяв Лаврова знає мету Кремля. А усі сценарії були вивчені ще 2014-го, кажуть у США. Росія вже встановлює нелегітимних чиновників на територіях України, які перебувають під її контролем. І ми знаємо їхні подальші дії. По-перше, ці ставленики влаштовуватимуть псевдореферендуми про приєднання до Росії. Тоді Росія використає ці фіктивні референдуми як підставу, щоб спробувати претендувати на анексію суверенної української території. Українську територію вкрай важко анексувати, коли твої псевдодільниці стоять у зоні досяжності американських хаймарсів. І їх стане ще більше. В США анонсували передачу ще 4 ракетних систем. Загалом кількість поставок лише зі Сполучених Штатів становить 16 одиниць. А ще в США прокоментували візит Путіна до Ірану. Кажуть, він лише вкотре нагадав про цілковиту ізоляцію Росії. І поки кремлівський карлик жебракує на сході з надією отримати іранські безпілотники, інші лідери світу прямо вказують йому на його чинне становище. І тепер уже його змушують чекати на початок зустрічі. А справжня реальність географічних зазіхань ворога найкраще проглядається через дірки в критичних об'єктах на тимчасово окупованій території. Сьогодні таких отворів знову додалося в Антонівському мосту, що біля Херсона. Окупанти заявляють, що збройні сили вже вкотре поцілили у переправу і обіцяють закрити її на ремонт. А ще публікують детальні відео, де можна оцінити точність пристрілювання ракетних комплексів у Херсон. Донські облраді кажуть, найближчим часом і російські військові, і місцеві колаборанти можуть опинитися без постачання і без шляхів до відходу. Коли для ворога закриється Херсонський котел? Часу на роздуми в окупантів чимраз менше. Так, взагалі, картинка. Ось це от рівний удар. Вот сюда вот как раз вот эта яма с КАМАЗ. Видите, вот идет перекрытие сразу.
отак от виглядить. Обща картина. Загальна ж картина минулої доби з передової. Ще 200 окупантів записалися у 200-ту бригаду. Знищено ще 9 російських танків, 13 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню і 8 одиниць автомобільної техніки. Підбито 10 ворожих безпілотників та 1 літак. Це що, кого? Наших збили? Та хуй знає. І саме такий вигляд мають перелякані коментарі окупантів, коли вони бачать результат роботи українських повітряних сил. Надвечір вівторка поблизу Нової Каховки був підбитий російський винищувач. Пілот катапультувався. Це що, походу, як він провода ще не їбнув? А який? Чий самоліт? Згорілий літак, звичайно, російський, а острів Зміїний так само незмінно український. Наші розвідники знову завітали на звільнену від ворога територію. Викинули рашистські триколори і підняли український синьо-жовтий стяг. А ще здійснили роботи з розмінування, перевірили підземні укріплення, забрали озброєння та техніку, яку кинули росіяни під час втечі. Зокрема, виявили особисті документи та системи наведення і керування російськими безпілотниками. А ще провели операцію з евакуації кота, який кілька місяців прожив в окупації. Покажи, покажи. Держите. Ось, як я виповнив задачу начальника главка. Олексій Пасак, «П'ятий канал». Знищено кілька складів з боєприпасами на Херсонщині. Знищено також командний та командно-спостережний пункти. І є успіхи. Про них більш детально, але трошки пізніше. Нехай війська закріплюються і продовжують свою бойову роботу. А ми не заважаємо і не тиснемо інформаційно. Також в Одеському регіоні продовжується контрдиверсійна операція. Є знову затримані люди, які пішли на співпрацю з ворогом. Українські воїни змусили окупантів утекти, коли ці намагалися штурмувати територію Вуглегірської ТЕС. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Спроби ворожої армії були безуспішними. На Донеччині біля Новолуганського тривають бойові дії, ворог залучає диверсійно-розвідувальні групи. На інших напрямках московити систематично обстрілюють цивільних із артилерії та авіації. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.